тільки уми і серця можна повернути, і через це ми зможемо з вами провести реінтеграцію. Тому ми вже і зараз маємо посилати сигнал тим людям, що тільки в єдиній незалежній Україні вони будуть щасливі. І тому ми з вами маємо вже не просто говорити про це, а і робити, приймати відповідні закони, розвивати сьогодні вільні території Донецької, Луганської областей, давати їм точки росту, економічного можливого потенціалу. Вони самі захочуть жити разом з нами. Нагадаю, раніше стало відомо, що формулу Штайнмаєра включать у закон про особливий статус Донбасу. Такого витері одного із телеканалів заявив представник України у політичній підгрупі тристоронньої контактної групи народний депутат Андрій Костін. За його словами, наразі тривають перемови про те, які статті цього закону повинні бути змінені, щоб він працював із точки зору права. Тим часом у Росії далі скаржиться на відсутність прогресу у виконанні Мінських угод. Такого заявив тамтешній міністр закордонних справ Сергій Лавров. А його український колега із відповіддю не забарився. Дмитро Кулеба зазначив, що Росія також є стороною конфлікту і нагадав про те, що вже встиг накоїти Кремль за ці роки війни. Якщо розлого, то вхід у котре пішла заїжджена платівка, що Росії на Донбасі немає і що Україна не хоче виконувати Мінські домовленості. Усе це ми чуємо вже сьомий рік поспіль, власне, від початку російсько-українського збройного конфлікту на Донбасі. Мені особливо прикро читати ці слова міністра Лаврова саме тепер, коли Україна докладає як ніколи багато зусиль саме для того, щоб урегулювати конфлікт, принести мир деокупованій своїй території Донецької та Луганської областей. Денис Казанський, представник ОРДЛО на переговорах ТКГ у Мінськові щодо Донбасу, із нами наживо. Вітаємо вас, пане Денисе. Добрий день. От давайте почнемо з того, про те, що заявив сьогодні Олексій Резніков, про стратегію програми на 25 років. Чи уявляєте ви, що це, чи можливо ви, як представник ОРДЛО на переговорах, мали доступ хоча б до якихось тез цієї програми? Ні, це програма Міністерства реінтеграції. Я ж не є співробітником цього міністерства, тому я, в принципі, займаюся лише переговорами в ТКГ, а щодо діяльності міністерства немає відношення. От що стосується формули Штайнмаєра, яку мають включити у закон про особливий статус Донбасу, вчора ви чули теж Андрія Костіна. Ну, але вашої реакції тоді я не побачила. Наскільки вітаєте ви ось цю ідею? І яких саме пунктів це має стосуватися? Так, а це взагалі не новина. Коли формулу Штайнмаєра Україна погодилася імплементувати в українське законодавство, ну, про це ж саме мова йшлася, а як вона ще може працювати, формула Штайнмаєра? Вона ж просто полягає в тому, що суть цієї формули просто коли вступає в силу цей закон. Ну, як можна це визначити, скажімо так, не імплементуючи цю формулу в закон? Це було відомо з минулого року, власне, і в принципі, цей закон, він же обговорюється на ТКГ. Інша справа в тому, що Росія, російська сторона, її бойовики, вони взагалі просто, ну, зараз заблокували всі переговори, тобто жодного прогресу не відбувається, вони не хочуть нічого обговорювати. А в тому то і річ, рік тому, і це, якщо я не помиляюся, якраз таки після зустрічі в нормандському форматі, і після цього нічого не відбувалося в парламенті в цьому напрямку. Як думаєте, з чим це пов'язано, чи що голосів тоді не було, чи зараз знайдуться? Тобто, наскільки взагалі депутатський корпус підтримує цю ідею? І з юридичної точки зору, чи бачите ви ось ці якісь невідповідності Мінським угодам, що має відбуватися якраз такі зміни до ось цього закону про реінтеграцію Донбасу? Про особливий статус Донбасу, перепрошую. Я не знаю, я не народний депутат, я можу казати лише, в принципі, за те, що відбувається на цих переговорах. Так ось справа в тому, що до реалізації формули Штайнмаєра, до реалізації цього закону, ми ще дуже далеко. Тобто, для того, щоб взагалі казати про проведення якихось виборів на тій території, нам вже треба визначити, як вони будуть проходити, да? Тобто, щоб отримати гарантії допуску для українських кандидатів, українських
українських ЗМІ, повернення наших виборців туди, да, щоб вони змогли проголосувати. Цього зараз навіть і близько немає. Крім того, ви знаєте, що Росія взагалі не погоджується просто на цей закон. Вони кажуть, що особливий статус має бути закріплений в Конституції, мало закону. Крім того, вони ж постійно наполягають, що вибори пройдуть лише після того, як, ну, точніше, спочатку вибори, потім контроль над кордоном. Україна каже навпаки, тобто тут є незгода. Абсолютно немає, скажімо так, зараз визначення, коли і як буде це все проходити. Тому взагалі формула Штайнмайєра – це 10-те питання в списку. І до того, щоб дійти до неї, нам треба ще визначити багато-багато інших питань. Тут, власне, тому виникає питання, чому зараз за це взялися, враховуючи те, що вже і тиші немає, тобто, ну, якісь, знову ж таки, заводяться перемовини в якийсь певний кут. Але от що стосується тих же ж таки перемовин в тристоронній контактній групі, хіба ОБСЄ не висловлюють те, що оскільки Україна не може гарантувати безпеки, тому нереалістична якраз таки формула Штайнмайєра? Я маю на увазі щодо виборів, що ніхто не може гарантувати там безпеки і ніхто туди не піде із міжнародних спостерігачів. Ну так, це очевидно, але до цього, ну, про що ми кажемо? Так, вибори там ніхто не призначає, до виборів дуже-дуже далеко. Саме тому, що немає небезпеки, немає, в принципі, взагалі, ані домовленості про те, як будуть ці вибори проходити. Тому я ж кажу, ну, формула Штайнмайєра, вона буде реалізована лише після того, це як вступає в силу закон про вибори. А ми не знаємо взагалі, як будуть вибори проходити. Нема закону про ці вибори. Тобто, я ж кажу, ну, ми до цього дуже далеко, це взагалі не обговорюється. Ну, зрозуміло, тут немає відповіді, розуміння, чого зараз вчепилися зараз за цю формулу і намагаються про особливий статус Донбасу включити у закон. Пане Денисе, є ще питання? От у вас на сторінці у Фейсбуці ви вчора пост опублікували стосовно засідання, яке нещодавно відбулося, і ви тут зазначаєте, що на засідання в хамській формі та сторона роздавала якісь певні накази навіть представникам ОБСЄ, чого раніше не ставалося. А що це були за накази, власне? І от тут це, якби цей пост, це відповідь на тему Ніканорової, яка починає маніпулювати стосовно наших людей, які зараз перебувають на окупованій території, стосовно обміну. І, власне, оцей інформаційний вкид, навіщо він є? Тобто про так звані указання і про інформацію від Ніканорової. Ну і це не вкид, це Ніканорова просто озвучила умови Росії, да, про те, що вони не будуть робити, погоджуватися на обмін полоненими до тих пір, поки українська сторона не виконає їхні вимоги і не буде змінювати своє законодавство. Це, власне, через чому вони заблокували всі ці переговори. Вони кажуть, що ви маєте скасувати постанову Верховної Ради від 15 липня, тоді ми будемо з вами розмовляти далі. Тобто вони справу обмін полоненими сприймають як, ну, в якесь типу поступку Україні. Вони взагалі не ведуть розмову про своїх полонених, тобто вони їм не важливі. Да? Вони кажуть, що ми вам віддамо ваших людей лише тоді, коли ви виконаєте наші вимоги. Ну, звісно, це абсолютно хамська форма така. І, звісно, так, як вони озвучують свої вимоги, я думаю, що ніхто б не став би з ними нормально спілкуватися, да, і приймати якісь їхні умови виконувати. Вони це роблять навмисно, щоб все завести в глухий кут і от підвисити це питання. А, в принципі, чому вони це роблять, ми не можемо чітко сказати, знати точно. Да? Але от є така версія, що вони просто чекають виборів у США і відповідно до результатів цих виборів вони будуть надалі приймати рішення, як поводити себе там, по відношенню до ОРДЛО і що робити далі. Тобто такі були наративи на засіданні, роздавали указання, я просто цитую вас, представникам ОБСЄ, які стосувалися законодавства українського, чи що це було? От, власне, тут говорили про закон, який варто скасувати або доповнити певними пунктами.
Ні, вони щодо ОБСЄ, вони казали їм, що треба робити, як правильно вести ці засідання, що ОБСЄ там має щось розіслати. Ну і це просто обурило навіть представників ОБСЄ. Тобто я не бачив раніше такого. Тобто, ну вони просто достроково закрили ці переговори, тому що не бажали вислухувати от такі хамські вказівки від представників Росії та їхніх бойовиків. Ну, але з іншого боку, на інспекцію погодились, бачите, теж двояка ситуація. Але теж цікаво, що відбувалося після зустрічі представників, так оця робоча така група представників Нормандської четвірки. І чому, з вашої точки зору, відбулися такі різні позиції, погляди на те, про що домовилися домовлятися? Та? Давайте вже так говорити. Чому Козак говорить про те, що представник президента РФ Володимира Путіна, що українська сторона погодилась переглянути постанову про місцеві вибори, а той же ж очільник Офісу президента Єрмак абсолютно заперечив цю історію? Ну, дивіться, я не беру участі в нормандських зустрічах, абсолютно не знаю, про що домовлялися, але ну, те, що казав Козак, він ну, точно не може відповідати дійсності, тому що ви знаєте, що український парламент – це ж не російська дума, і тим більше не оця білоруська рада, чи як воно там називається, тому що в Україні парламент не просто збирається, щоб затвердити якісь рішення президента, а в Україні парламент дійсно може голосувати, може не голосувати, тобто кожен депутат вирішує сам. І гарантувати відповідно ані пан Єрмак, ані пан Володимир Зеленський, ані хто інший, що парламент щось проголосує чи не проголосує, ніхто не може. Тому що кожен депутат буде вирішувати самостійно голосувати чи ні. І я точно знаю багатьох депутатів з фракції «Слуги народу», які, наприклад, ніколи не будуть там підтримувати голосування якесь на вимогу цих бойовиків чи бандитів. Тому у мене є великі сумніви, що Верховна Рада це проголосує. Я думаю, що ніхто не міг давати такі гарантії. Просто пан Козак живе в російських реаліях, йому здається, що от можна сказати, от Дума проголосує єдиногласно, да, і все проголосують. От в Україні так воно не працює. І от, пане Денисе, взагалі, на чому, як то кажуть, зараз, на сьогоднішній день ми стоїмо, зокрема, в перемовинах тристоронньої контактної групи, враховуючи те, що після тих ультиматумів, да, про які ви зазначили в своєму пості, і після того, як сам глава української делегації в тристоронній контактній групі Кравчук нагадав, що домовленості лідерів нормандського формату щодо забезпечення повного і безумовного доступу Міжнародного комітету Червоного Хреста до утримуваних виконується лише Україною. То ось тут якісь зрушення можуть бути, тому що ну ми не бачимо дійсно Червоного Хреста так туди і не допустили на непідконтрольній території. Ну, ви знаєте, я ж так само можу про це судити, як і ви. Ми бачимо поведінку тої сторони. Вони відмовляються просто це робити, і ми ніяк на них вплинути тут не можемо. Ми можемо тільки закликати до міжнародної спільноти. Я вважаю, що тут є тільки один шлях – це там поширення санкцій, тиск безпосередньо на Росію, яка приймає рішення. І от наразі Росія фактично заблокувала цей процес. Тобто зараз ми бачимо, що вони заблокували і обмін полоненими, і якісь подальші домовленості в політичній підгрупі. Тобто зараз от ми поки що знаходимося в глухому куті. Почули вас. Спасибі вам велике, що знайшли час долучитись до нашого етеру. Денис Казанський, представник ОРДЛО на переговорах ТКГ у Мінськові щодо Донбасу, був із нами на зв'язку. Ну і в тебе, я бачу, є інформація трохи для наших глядачів, що свіженького відбулося, може, поки інформація, звісно, але я б спершу хотіла нагадати, що у нас сьогодні є опитування, ви можете бачити питання дня на екрані.